Товар збув, відходи виніс до найближчого будинку. Так роблять деякі підприємці, які торгують на ринку, що на вулиці Байкальській у Дніпрі. Місцеві скаржаться на гори сміття з базару, якими завалюють їхні подвір'я щовечора. Покласти цьому край взялися інспектори міськради. На рейд з ними ходила й наша Галина Ізмайлова. Сільд малосольна. Подібне сміття щодня знаходять мешканці будинків на вулиці Байкальській та проспекті Слобожанському. Кожен вечір на територію наших дворів зносять з території оптової бази відходи, те, що вони недопродали, гнилі овочі в великих мішках. Це відбувається вечором, в темне час суток. З Байкальської бази приносять мішки, от бачите, отакі чорні мішки. Потім наші уборщики вбирають, і це постійно. А воно ж виходить, бачите, яка ванізм. Ця жінка торгує на ринку, що на Байкальській, малосольними оселедцями, іншою рибою. А куди ви викидаєте сміття? Ми возимо самі. Куди? Куда? На мусор. Люди кажуть, що ви у найближчі будинки, біля найближчих будинків. На прохання інспекторів показати договори на вивезення сміття чи будь-які інші документи, продавчиня пакує товар. Якісь документи є у вас? Нету. Нету. А на якій підставі ви здійснюєте діяльність? Втекла від інспекторів інша продавчиня, яка теж торгує рибою по сусідству. Загалом перевіряльники відвідали з десяток торговельних точок. У половини з них документів на вивезення сміття немає. Неодноразово ліквідовувалися стихійні сміттєзвалища, які знаходяться поруч з ринком. Для прикладу, у 2020 році було у декілька етапів було ліквідоване стихійне сміттєзвалище поруч з ринком обсягом понад 1000 тонн відходів. Чиї це відходи, так і не з'ясували, говорить Ярослав Крисько. Загалом у Дніпрі понад 400 стихійних звалищ. У тому числі, каже, і через те, що деякі підприємці Дніпра не хочуть платити, аби їхні сміття вивозили спецфірми. Нині таких торговців на Байкальському ринку зобов'язали за 2 дні укласти відповідні договори. Інакше їх оштрафують на 850 чи 1700 гривень. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».